Так. Вставай, Альошка, теж до всіх я виберу місце. Так. Там, а що це ззаду там всі поховалися? Ви влізете, навіть якщо всі в ряд станете. Так. Да, не крутися. Так, так, щоб і ноги. О, отак гарно. Чак, стоп, зараз секунду. Угу. Отак гарно парує. Бачиш, видно, що й парує. Давайте так сідощі. У нас то не їсть, то і не п'є. Нашим організаторам, що нас вони приглашають, і ми празднуємо хороше, щоб здоровилось усім, мирного неба на землі, щастя та користь. Я. Дай, щоб святкувати, святкувати. Іде, мій дорогенький, це якби не ви. Тільки ж глядіть нашої Хрестанівки, не кидайте, щоб ми ж були з вами всю життя. Це що? Буряк. Буряк кусками, да, лежить? Кусочками. Угу. Буряк, помідор. Помідор. І квас буряковий такий виходить. А це воно варене чи ні? Ні, не варене, квас не буряковий. Тут сироп робиться. Сироп? Так, да. Так як і помідори обикновенні. Маринад. Маринад. Ну його варять. Так. Да. Ага. Це мені Петровна з буряком. Перший раз у житті таке бачу. А ти громче не можеш? Ти будеш казати тост туристичне? Так, скажу. Це я дуже радий, що ми всі сьогодні тут зустрілися за цим столом і маємо змогу собі поговорити, випити, закусити і усміхнутися один одному. Ваше здоров'я. Клас. Так, а що це за конфети? Як вони робляться? Із сахарю. Із сахарю? Так. Да. Вода, сахар, погашена ложка уксусу і варить. Від води. Уксус. Сода погашена уксус. Ні, соду я не кидаю. Уксус, так. Да. А тоді виливати на сковороду, перевертати отак. А тоді брати у руки, як схолоне, і тягати, поки стане біле. Як стало біле, різати ножницями на такі кусочки. Ого, так є. І то в мене, як зима, ото я вже таким ото займаюся. Орестові, може, й не вигодно, що я конфетів тут не купую. Я думаю, Орест переживе. Поки ви їх не роздаєте по селу. Мама, тягайте. Голову ще підніміть! На ухо підошли! Гріки! Ганаївка! Весело було! О, дякую! Мене собачка! Так, де? Давай! Мені так! О, Дід Мороз приїхав! Ось, це можна говорити, це ж на руку одягається. А що вони? Глянь. Ой, який красивий. Що? Нема добрі. Це іграшок. Це іграшок вам надавав. Десь там. Що, нічого не знаю.